Одразу три мобільних центри допомоги з'являться у різних регіонах України. Вони курсуватимуть прифронтовими і деокупованими містами та селами. Надаватимуть психологічну, юридичну і інформаційну допомогу. Детальніше у матеріалі моїх колег. Невеликі автобуси розділені на кілька міні-кімнат. Це мобільні центри допомоги врятованим у прифронтових та деокупованих регіонах України. Вони приїжджатимуть до міста чи села, і за потребою кожен зможе отримати там юридичну чи психологічну консультацію. У нас будуть соціальні працівники виїжджати, кейс-менеджери та психологи. Тобто кожен працівник може прийняти в день до 8-10 осіб, щоб надати допомогу, комплексну допомогу. Це інформаційна підтримка, де взяти гуманітарну допомогу, як отримати. Юридична, можливо, буде підтримка онлайн, можемо надавати консультації, якщо в людини є якісь запити. Потім продовжувати роботу онлайн з психологом. Правоохоронці, які також працюватимуть у мобільних центрах, окрему увагу приділятимуть документуванню воєнних злочинів, скоєних рашистами, зокрема випадкам сексуального насильства. Наразі такі злочини вже зафіксовані. 270 кримінальних справ розслідуються правоохоронними органами, більша частина із них задокументовані саме підрозділами Національної поліції. Я переконана, що після отримання комплексної допомоги звернень до поліції, до правоохоронних органів про ті злочини, які пережили мирне місцеве населення, стане іще більшим, що стане належною і повною доказовою базою в кримінальних справах. Посадовці наголошують, у такий спосіб намагаються полегшити життя мешканцям прифронтових чи деокупованих територій. Спочатку ми розгортали стаціонарні центри допомоги врятованих в місцях, куди люди виїжджали через зелені коридори з окупованих територій. Далі ми розгорнули електронну платформу, але вже зараз розуміємо, що потреба збільшується. І, наприклад, в таких областях, як Харківська область, як Херсонська область, як Сумщина, потрібно в першу чергу долучатись до найвіддаленіших частинок областей, де люди можуть звернутись, поговорити і отримати інформацію, поділитися. Фінансує проєкт фонд ООН у галузі народонаселення України, а також кілька міжнародних донорів. Повномасштабне вторгнення Росії спровокувало безпрецедентну гуманітарну катастрофу в Україні. Мільйони людей втратили житло, а війна також викликала небувалий рівень насильства. Сотні, якщо не тисячі, жінок і чоловіків постраждали від сексуального насильства. Відкриття таких центрів – лише один із багатьох прикладів ефективних дій з боку українського уряду. Зараз в Україні функціонують лише три таких центри на колесах. Уже незабаром два запрацюють на Харківщині та Херсонщині. Третя машина курсуватиме між Чернігівською та Сумською областями. Єлизавета Яковлева, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».